Привіт всім, хто завітав на мій канал. Вийшла на вулицю, так хотіла ось зняти. Горобці літають. Так гарно вони кружляли, їсточки прилітали. Дістала телефон, а вони посідались на деревах і сидять. А, полетіли їх тут багатенько. У нас сніжок лежить, але мороз уже набагато менший. Тут два дні був такий мінус 10, потім мінус 16, ну це вночі. А сьогодні ось уже мінус 2. Але й вітерець. Вчора так тихо було, гарно, а сьогодні вітер. Ходила в погріб. Саме головне це пощо? Це по моркву. Буду зараз готувати печінковий торт. У мене свіженька є пересипана в погребі піском, але поки використовую цю. Та зберігається нормально, як почне там щось з нею робитися, портитись, тоді буду ту використовувати. А поки ж, ну закрила ж, то треба ж кудись дівати. Буде печінковий торт. Так, це грибочки, маслюки. То ми гливи діставали, їли, а це, кажу, треба вже спробувати і ці. І дістала, ну, не компот, напій. Я закривала, є в мене на каналі відео, це з трояндою, чайна троянда. Але хочу сказати, пити можна, але не дуже прям таке, що вау. Але ж закривала з цвітом бузини, окремо з цвітом акації, ото супер. І всім подобалось, кого пригощала, і мені сподобалось. Ну, я таке вже закривала. Я ділюся тим, що вже перевірене. А ось це, то таке. Ну, пити можна. Так що вип'ємо там оце, бутильок залишився. І все. Так, друзі, я вже смажу печінку для печінкового торту. Таке, наколотила тут на око. Воно таке не густе, не рідке. Цього разу в мене перекручено на м'ясорубку. Завжди я блендером, ну не погружним, а таким, що в мене від погружного, що можна збивати ножами. А це я його трошки там докрутила, що він поки не працює, то м'ясорубка в хід пішла. А тут а, печінка, борошно, сіль, яйце і все. Посмажу ці коржі і підемо разом з вами у ванну. Покажу, що там у нас вийшло. І все-таки я вчора не завершила всі стіни, ще там маленький шматочок залишився, тож піду дороблю. Коротше, є що поробляти, але і їсти треба готувати. Воно наче і є там, але треба щось доробити, щоб вистачило. Коржі мої вже майже досмажилися, буду зараз робити підсмажку. Я не багато роблю, ну так сказати, начинка в цей тортик, але ж трошки додаю. Ось ця морква. Звичайна морква, але мені дуже так подобається. Я вже так другий чи третій рік закриваю. Я ще закривала цілу таку, що ну, на салат, там, на вінігрет, але мені... Ну, не зайшло, там якось дуже відчувається оцет. І тут він є, але не так сильно. Тут я ось зараз промию і на сковорідку все нормально. А та така ціленька, ну, щось мені не зайшло. Можна, звичайно, кожного свій смак. Отак поліз, дістав баночку, та й не треба її там варити. І буряк вже ж так можна закривати. Але щось, ну, не сподобалося. А ось ця так іде, можна сказати. Зараз відсиплю, промию і на сковорідку. Я висіла його перемазувати, ось так рівненько обрізала, щоб вже гарненько було. Я полюбляю самі оці коржі такі, щоб вони ну, не тоненькі були, знаєте, то є такі, що рулетики можна, млинці з печінки роблять. Але в самому печінковому торті мені подобається, щоб вони трошки такі були товстенькі. Так що зараз буду перемазувати. І думала вже збиратися йти в магазин за майонезом, так як блендер в мене трошки тимчасово не працює, тож домашнє я не можу зробити. Але все-таки в холодильнику знайшла, так що... І мішарами буду трошки додавати піджарки. Не багато, але трохи. Вона це таке чорненьке взяла. Тут і біла цибуля є, ну і фіолетова. А вона як смажиться, чорна тоді. Ну, таке буде. Це ще хочу сказати за моркву, бо я знаю, вже я показувала, то задають такі питання, а чого ви не морозите, а закриваєте?
Я її морозила, але трошки, так як в тому році зі світлом всі знають, що не дуже в нас добре було, тож не знала, як воно буде далі, то в цьому році, ну, в тому році восени я морозилку не нагружала, щоб якщо що, можна все вийняти, переробити і все. Тож моркву більше закривала у баночки. Але я оце відкрила її, те, що залишилося, я в пакетики в морозилку, а потім дістаю. Ось такий вийшов у мене печінковий торт, сильно його не прикрашала, ну це ж для себе, по-домашньому. Все трошки цим притрусила сиром, був там шматочок маленький, і все. Кожного свій смак, хто ще яйце туди додає, я ну, не полюбляю. Кожен готує так, як звик. Показала вам, що приготувала, ну ще макарони в мене там варяться, печінковий тортик, залишилися ще ліниві голубці, супчик, пиріг, є це так. Максиму просто сьогодні на роботу, тож треба щось таке новеньке було видумати. Ви просите в відео, пишете в коментарях, що готуй, нам дуже подобається дивитися, так що я й це показую, виконую ваші побажання, бо інколи буває таке, знаєте, думаю, ну буденні такі справи, вони не всім цікаві, кожен цим займається в себе, а я то ще його показую, але ж і вам це подобається, тож знімаю. Просто думала, треба щось шукати інше якесь, заходити в іншу сторону. А ні, вам готування моє подобається. Маленький шматочок вставила і тепер йдемо до ремонтів. Буду зараз там щось робити, але я поки тут працювала, Женя мій щось пішов там, гуляє у ванні. Не знаю, що він робить, але чую, щось там гепає, стукає, так що треба йти перевіряти, що він там наробив. Ну, це таке. Напевно, треба зараз піти поприбирати там ще після нього, а потім уже буду далі фарбувати стіни. Це дітки. Головне, що грається, нехай грається, щоб мультики не дивився він. Останні дні у нього урізали трошки, канікули вже закінчуються, треба готуватися до школи, тож телевізор, телефони, комп'ютер вже трошки забираємо, щоб звикав, бо 3 тижні все-таки дома воно своє дає. Так, а це вже я наче ж розповідала, що відварювала кісточки. І мені, ну на цей раз буде дуже багато самого і бульйону. То так, дивіться, я. Тут в мене судок, потім пакетик. І зараз морозилку. Воно замерзне. Виймаємо судочки і так залишаємо. А потім, коли готуємо вже їсти, взяли, додали і готовий бульйончик. І не чекаємо, поки воно там звариться. Можна так і холодець, я так також пробувала. Буває таке, що наготуєш багато, а куди його дівати. Так що, отак. От зараз холодильник. Напевно, 2 руками борозію. Показую вам результат. Фарбування ще тільки. Ще треба і лаком обробити, і блискітки додати. Коротше, щось буде. Не знімала я вже сьогодні, як фарбувала. Я сьогодні фарбувала ось цю таку маленьку половинку і оцю стінку. Вчора тут уже, після того, як вам знімала, пофарбувала. Але ж не встигла тут. Думала, встигну. Але воно оце труби і зверху вон є. Трубами дуже час зупиняється. І тут за бойлером треба буде його ще зняти, бо Максим другий день на роботі, то я так дістала, а там буде часто зніметься, фарби там десь 0,5 літра залишилось, то так. І отут між трубами довго, і знизу воно є. Коротше, камера, як завжди, не передає так, як воно є, бо в мене ж не супер-пупер камера. Але мені вже подобається, так що отак от. Думала, що сьогодні тут дзеркало вимию, ну і що біля умивальника оце, бо воно ж все одно. Там ляпнуло, я така, що в мене воно кругом ляпає, там ляпнуло. Але вже завтра. Женя зараз каже, мама, я тебе чекаю, будемо їсти готувати. Щось він там придумав, що разом, щось йому плита треба, каже, ну зараз я прийду. То пообіцяла, тож треба виконувати, з дітками також треба час проводити. Не тільки працювати. У нас ніч на вулиці, треба йти спати, а Женя вон
бутерброди собі робить, щось грінки, ну, без яйця, просто хліб підсмажив, там сосиска, ну, як я казала, захотів, мама виконує, я стою, тільки контролюю, щоб він не спікся. Що ти скажеш, як тобі на смак бутерброд твій, що ти зробив, горений? Смачний. Смачний? Ну, їж на здоров'я. Це прийшов і каже, давай будемо знімати результат. Я не дуже хочу його це знімати, показувати. Сам проситься, а потім... Та підеш, диш, не жуй так. Сам проситься, а потім вже дивиться по телевізору. Він в основному дивиться, вмикає. Чи є він там, перевіряє, чи його туди показали, чи ні. Друзі, на сьогодні всю роботу зробили, що планували. Дякую, що були зі мною, що дивитесь мої відео, що чекаєте, що пишете свої коментарі. А хто новенький, залишайтесь з нами на каналі. З нами цікаво, надіюсь, я так думаю, що цікаво. Всім всього доброго, саме головне, тихого вечора. І до нових зустрічей. Пока-пока.